Що, друзі, доброго раночку. Сьогодні ми прямуємо на Донецький напрямок. Льоха, веземо одежу для цивільного населення на деокуповану територію. Маю надію, що все буде добре. І ви побачите це відео. Ми погнали. Населений пункт. Зараз будемо розвантажуватись. Тут начебто тихо. Дякувати Богу. Тож розвантажуємось. Більше 4 годин зайняла дорога. І будемо їхати назад. Смотрите, вот это ще поезд. Вот сейчас не виходить. У нас вірус тут. У вас позаболівало. Ну так. Що це, та куртка? Мала на тебе, так?